Радіо UA Чикаго. І от, власне, підтвердженням цих слів маємо новину, яку повідомив нам Залужний, що Збройні Сили України перебувають на порозі прориву оборони Російської Федерації. Головнокомандувач Збройних Сил України Валерій Залужний порівняв нинішню ситуацію на фронті з Курською битвою між Німеччиною та Радянським Союзом, найбільшою битвою під час Другої світової війни. І водночас він заявив, що українські воїни вже дуже близькі до прориву оборони окупантів. Радіо UA Чикаго.